Затримався на роботі та порушив комендантську годину. Назар працює шеф-кухарем, тож інколи може запізно вийти з закладу. Там, коли банкети віддавали чи ще щось, ну всі патрульні ставилися дуже добре до цього. Ну як вони провели бесіду. Патрульні проводять профілактичні бесіди із пішоходами, і з водіями-порушниками. Кажуть, запитують причину нічної прогулянки та перевіряють документи. Якщо людина відмовляється надавати свої документи або їх просто немає, то для встановлення особи вона доставляється до відділку поліції. Ну, якщо вона також не хоче спілкуватися або поводиться агресивно, вона також доставляється до відділку поліції, там з'ясується і встановлюється особа, і з'ясовується про причетність її до вчинення кримінальних правопорушень. Зараз немає конкретного покарання за порушення комендантської години, кажуть юристи. Тож у Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт. Повністю закон, стаття Конституції про гарантування свободи пересування містить пряму вказівку на обмеження цього права людини у разі необхідності. Зокрема, це для заходів національної безпеки, економічної безпеки і забезпечення людського життя, скажімо так, збереження людського життя. Якщо законопроєкт затвердять, на громадян чекає штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень, а на підприємців – від 51 до 102 тисяч. Та юрист запевняє, штрафи виправдані. Вони повністю адекватні. Я навіть вам скажу, що дуже багато науковців і просто юристів ставляться до меж мір покарання, які у нас визначені, вони дуже замалі. Дніпряни ж новий законопроєкт підтримують. Комендантський час є комендантський час. Для всіх однаково. Ну, крім спецмашин, звісно, скорих допомоги і так далі. Так що все правильно. Люди поперек всіх правил намагаються заробляти кошти. І якщо заклад працює, то, звісно, він хоче продовжувати сидіти. А якщо йому кажуть, що через годину комендантська година починається, то ми закриваємось, то вже вибору немає. Фахівці кажуть, до питання треба підходити комплексно. Місцева влада, патрульна поліція, Державна служба з питань праці повинні взаємодіяти. Наприклад, проводити роз'яснювальні бесіди з підприємцями, аби ті не затримували своїх працівників допізна. І щоб такі, як Назар, не платили 17 тисяч штрафу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».